Тим часом в столиці у неділю мітингували і на Майдані, і на антимайдані. Ще в суботу позафракційні депутати звернулися до колег по сесійній залі із закликом прийти у центр столиці та створити живий ланцюг між активістами, аби у випадку провокацій уникнути кровопролиття. На пропозицію відгукнулися 9 нардепів. Вони впродовж дня чергували на Хрещатику поблизу барикад. На Майдані панувала мирна атмосфера. Обранці спілкувалися з людьми.